Доброго дня, вас вітаю в Автоелектросервіс. Сьогодні в роботі два авто Audi A5. Роботи дуже схожі, і в першій, і другому авто у нас буде повноцінна європеїзація. Також в першому авто встановлення лазерних фар, в другому авто встановлення матричних фар. Роботи вже проведені, фари працюють. Європеїзація, як ви бачите. Так, у другому випадку аналогічна Audi A5, також американець, трошки інша за комплектацією. Матричні фари, як бачите, вже теж працюють, відкалібровані.